Бої за Сєвєродонецьк велися майже від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 28 лютого – перший обстріл, а вже на початку березня інтенсивні бої охопили всі населені пункти поблизу Сєвєродонецька. Всю весну українські бійці стійко захищали місто і лише 24 червня залишили останні оборонні рубежі. Скажімо так, якби в нас були стрілкові більше бої з ними, то ми вже, мабуть, і до Москви би дійшли. А так вони прикриваються за своєю тяжкою, скажімо так, технікою, беруть в окруження міста і починають їх просто зрівнювати з землею. У перші тижні війни російська армія несла чималі втрати. Зрозумівши, що легкої війни не вийде на жодному напрямку, командування окупаційної армії вирішило вести бій по-іншому, кажуть наші співрозмовники. Ворог обрав тактику м'яса та заліза. Противник спочатку проводить артобстріли, потім мінометними обстрілами, і потім висуваються дві або три групи. Проводять зачистку, якщо вже бачать, що наші підрозділи відійшли, вони вже висилають піхотні підрозділи. Це може бути до 20-30 осіб. Ну, це взвод. Вони займають і зразу окопуються на займаних позиціях. Отже, першими у бій росіяни кидають мобілізованих з так званих ЛДНР. Робить це російське командування не тому, що шкодує свій особовий склад. У Росії розуміють, що без величезної кількості смертей серед свого особового складу досягнути якогось результату у цій війні неможливо. Прийде час, і причини колосальної кількості смертей у цій так званій спецоперації прийдеться пояснювати. А мобілізованих з ЛДНР можна ж навіть не рахувати. Вони зробили висновки, через те зробили масову мобілізацію на території так званих ЛНР і ДНР, і зараз непідготовлених. Буває таке, що без зброї, тільки з лопатою відправляють людей, щоб йшли, займали позиції і просто копали. Вони просто зараз використовують населення ЛНР і ДНР як гарматне м'ясо. А вже після того, як ЛДНР прийшли, вже після того тільки заходять нормальні підрозділи Російської Федерації. Росіяни збагнули, що лише тактика заліза і м'яса приносить їм хоча б якісь успіхи. А отже, захоплюючи населений пункт, вони одразу розпочинали там хвилю мобілізації серед тих, хто або не встиг евакуюватися, або плекав надії на русський мір. Ми вас ждали кожен день, взагалі кожен день ждали. Наконець-то ви прийшли. Після того, як захопили Сєвєродонецьк та Лисичанськ, два дні пройшло і вже по чуть-чуть, потрохи набирають нових солдатів мобілізованих, набирають для того, щоб далі проводити наступальні дії на Донецьку область. Сєвєродонецьк і Лисичанськ – міста, де до війни жили сотні тисяч людей, тепер стоять напівпорожніми та напівзруйнованими. І жодної надії на повернення до нормального життя, поки там встановлюють свої порядки окупанти, немає. Ну, населені пункти, на яких ми саме були, вони, можна так сказати, на 80% зруйновані всі. Ну, цілих домів ні хатів не залишилося. Всі квартири, багатоетажки були зруйновані внаслідок обстрілу російської артилерії. Також з використанням авіації вони були зруйновані. Вести бої в Сєвєродонецьку та Лисичанську можна було би ще довго, наголошують бійці сил спеціальних операцій. Втім, за умов, коли ворог не шкодував ні куль, ні техніки, ні життя своїх солдатів, це було б самогубством. А тому українське командування вирішило відступити, зберігши сотні наших захисників живими. Сєвєродонецьк вже було настільки важко, що не могли навіть боєприпаси нормально завозити. Тому що три моста, які були між Сєвєродонецьком і Лисичанськом, були знищені повністю. Крайні там місяць або три тижні боєприпаси, харчування привозили на лодках. А з Лисичанська? З Лисичанська там вже така вийшла ситуація, що противник з правої сторони вийшов на НПЗ. Це нафтоперерабатуючий завод. І щоб не була кільця, то всі вийшли і займають вже позицію на других рубежах.
Наші захисники, що оборонили Лисичанськ і Сєвєродонецьк, наголошують, Росія щодня втрачала в боях мінімум 5 танків із десяток броньованих машин і до сотні солдатів. Та хай би якими були воєнні ресурси Росії, вони не безмежні. А отже, застосовувати тактику м'яса і заліза вічно в загарбників не вийде. Євген Онопрієнко, Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Василь Соловій, Єгор Далієвський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».